Уначі у четвер, 18 травня, у кіноконцертном відбудеться гумористична музична вистава «Славутичський ярмарок». Ні-ні-ні, не плутати з традиційними благодійними ярмарками, які культура проводить у нашому місті практично щомісяця. Це швидше 11-та спроба провести а-ля кабачок, показати, що славутичани, незалежно від посад та робочих місць, разом з культпрацівниками можуть радувати народ своїми талантами. Ну, зараз коротко нагадаємо. Грудь гувала, а щастя було би неповним, і пісня серця б не злітала вітрилами над творчим морем. Культурі віддані шалено, професії немає краще, і праця ваша не даремна, пишаємось ми гордість наша. Ціна таланти є справою натури, цікавими ідеями працівники культури. Ви ідеатали, ви сценаристи, поети, музиканти, автори, артисти. Ціна таланти є справою натури, цікавими ідеями працівники культури. Ви ідеатали, ви сценаристи, поети, музиканти, автори, артисти. 18 травня о 18.00 на сцені кіноконцертом ваші старі знайомі у нових образах на Славутичському ярмарку.